Як ви знаєте, шановний пане голово, ми до вас підходили з колегами щодо внесення змін до Кодексу законів про працю України щодо святкових і неробочих днів. Це реєстраційний номер 5496 від 6.12.2016. Законопроектом вносяться зміни до статті 73 Кодексу законів. Одним словом, пропонується теж 25 грудня Різдво Христове зробити вихідним днем, так само як і 7 січня. Оскільки в Україні багато і римокатоликів, і протестантів, які просять зробити цей день вихідним днем, і ми маємо підтримку залу, був би вдячний, якби ми могли розглянути цей законопроект. І просив би теж комітет з питань податкової митної політики розглянути проект щодо сприяння меценатської діяльності, який більше року не розглянутий, на жаль, комітетом, яким пропонується зменшення бази оподаткування на суму коштів майна, товарів, наданих послуг або виконаних робіт на користь неприбуткових організацій в розмірі до 10%, а зараз це є до 4%. Там лише ця зміна внесена, і вже понад рік цей законопроект лежить в комітеті. Був би вдячний, якби 3789 його номер, якби комітет зміг його розглянути.